Суддя міжнародної категорії Ігор Білецький каже, на всеукраїнському турнірі з боксу, який проходить у Хмельницькому, представлені 22 команди з різних регіонів України. Це традиційний турнір, який проходить кожен рік. Це всі терміни з молоді на пам'яті видатного тренера Хмельниччини Кужельного. Третій раунд тяжелі було, треба було чуть більше вилажуватися. А так все хорошо, пройшов бой отлично. Бій був непростим, каже Богдан Спорник з Хмельницького. Займаюся 8 років, ну, хороший бой, да. Суперник дуже хороший, достойний. Вадим Зарудницький на турнір приїхав з Луцька. Боксом займається 10 років. Вчора закінчив бій нокаутом, розповідає Вадим. Перший раз я боксував з хлопцем з Полтави, і сьогодні також. Технічно дискваліфікував його, сказав так. Він не міг видержати перший раунд, а в другому раунді я вже закінчив бій. Достроково, лівим ударом боковим. А сьогодні був тяжкий трохи бій, сьогодні в мене був бій на характері, я сьогодні перевірив свою виносливість. Змінив стиль боксування, говорить Вадим Зарудницький. Я зрозумів, що назад виступати, ну, фактично мені не можна. Я не розпочав йти вперед, тільки вперед. Це український турнір з боксу пам'яті Євгена Кужельного проходить у Хмельницькому з 12 по 17 грудня. В ньому приймають участь 175 учасників з 22 регіонів України. Відвідувач турніру Максим Скабяк розповідає. Раніше займався боксом доволі таки довгий час. Дізнався соцсетей, що зараз проходить цей турнір. Такий він, скажімо, такого, ну, класу, вже високого класу цей турнір. І от з дитиною завітали подивитися. Приміг у поєдинку та вийшов до півфіналу боксер Андрій Вареник. 4 роки займаюся боксом, кандидат майстер спорту України. Якщо чесно, сьогодні бій був полегше, але я відчував, що потрібно виривати цей бій, бо це бій за вихід у полуфінал, а це вже достойний рівень. Вікова категорія учасників турніру – 17-18 років, каже суддя міжнародної категорії з боксу Ігор Білецький. Переможці цього турніру отримують звання майстра спорту. За словами Ігоря Білецького, переможці сьогоднішніх поєдинків виходять до півфіналу змагань. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.